Лілія Бондаренко, письменниця, кулінар, власниця котів породи Нівська маскарадна. Ось така катавасія у нас в ефірі. Лілічко, вітаємо вас в ранковій програмі «Новий день». Доброго ранку вам. Дуже дякуємо нашої такої родини за запрошення до Всесвітнього дня котів. І хочемо сказати нашим глядачам, що жінка може бути не лише доброю господинею, люблячою мамою, турботливою дружиною, мати свої творчі плани і амбіції, а ще й мати вдома таке пухнасте царство, і ще яке допомагає приготувати смаколика, тому що сьогодні у нас такий радісний день. Так, я бачу, що для дівчаток тортик уже приготували спеціально. Я бачу, він на сирочку, так, на творожочку? На сметанці. На сметанці. Дівчата, сьогодні гуляємо, їмо сметанку і святкуємо. Я бачу, дівчата вже біжать до тортика. Так, всі дівчатка. Познайомимо, давайте наших глядачів з цими дівчатками. Ось з Камишонією ми вже познайомили, вона вже зірка, але дівчата залишилися без уваги глядачів. Необхідно, щоб вони також отримали своїх прихильників. Так, у нас і така порода, ви знаєте, вона не розповсюджена ні в Україні, ну і не в нашому місті. Лише ось виведена вона була у 1989 році, тому ще немає такої, такої популярності. І минулого року, коли перед нами постало таке питання знайти кота саме цієї породи, то була велика проблема. І їхали ми у Полтаву саме за цією кішкою. Да. Нам було, не було різниці, чи це буде дівчинка, чи це буде хлопчик. Просто треба було купити саме для доньки такого кота, тому що тато пообіцяли. І ми вже нікуди не дівалися. Тому ось така порода у нас з'явилася вдома. Я не особливо приділяла там увагу, що це за порода. Нівська маскарадна, так Нівська маскарадна. Тим більше у нас не було жодних таких документів, підтверджуючих, лише таке чесне слово господаря. Ну, ми їй повірили і, в принципі, ми не помилилися. Тому що ця порода дуже ніжна, вона дуже така турботлива. І коли я вже почала читати про неї, вона ще у нас і інтелектуальна. Угу. Вони розуміють спів слова, навіть людина думає, а він вже знає, про що вона подумає. Так, мої хороші дівчатка. Ви бачите, в нас дівчинка, ми її називаємо Персик, ну ми якось всі хотіли хлопчика, тому що в родині одні дівчатка, але в нас всі вийшли дівчатка. Ось у нас кулір Нівська маскарадна, вона, до речі, правильно називається Сибірський Колонд Пойнт, тому що це як окрас такий. І ніхто не може пояснити, чому саме ось такий окрас, який дуже плутається із сіамськими. Так, дуже схоже. Да, дуже схоже. Але це у нас не сіамська. В основі в нас знаходиться сибірська кішка, яка така от стійка до низької температури, яка не має таких вибаганок у їжі, крім однієї особливості. Нівським маскарадним категорично забороняється давати сіль і жири. Чи це масло, чи це олія. Все повинно бути без спецій і без жиру. Їдять вони всю ту їжу, в принципі, яку ми їмо, якщо вона у нас корисна. Це вівсянка, курочка, творожок, сметанка. Ну, от, Як маленькі діти і невибагливі, зважаючи на таку красоту, яка нікого не залишає байдужим, вони невибагливі ні в своєму догляді, тому що їх вичісувати треба два рази на рік, коли у них... А я думала, що таку красу варто щодня? Чесати. Якщо вам так чесно сказати, Інно, то ми ще жодного разу їх не розчісували. Їм лише 2 місяці від народження, і вони ось такі у нас великі. Ну, Камишуня у нас взагалі саме така велика дівчинка. Ми чому її так назвали Камишуню? Тому що вона була близько 200 грамів від народження. Ми одразу зважили її, і вона ось така велика. Всі інші у нас трошки менші, але вони набирають свою вагу і ні в чому цій принцесі не вступають. Просто вона пішла в нашого тата. А наш тато... Татусева доня. Да, татусева доня. Тато наш має 10 кілограм ваги. Він, надзвичайно, такий пухнастий, спокійний, меланхолік. Ну, мама у нас ось представниця такої Blue Point, то вона така трішки активна, але дуже розумна і дуже така ніжна, лагідна кішка. Манюня така, ми також знаємо, і сьогодні я анонсувала нашим глядачам, боже, так повернулася, слухай, каже, про мене говориш, так? Що ця порода кішок також є гіпоалергенною. Так, це дуже от важливо, тому що як сфінкси,
де зовсім відсутня шорстка, так і нівська маскарадна, вона не викликає алергії. Але коли у людини, навіть незважаючи на такі фактори, все ж таки або там є оці ознаки, то це не на шерсть, не на там щось, а саме на слюну, яку виділяє кішка. Але ось це дійсно вона не викликає алергії. І хто там, в когось сльози на очах, хтось там покривається пузирьками, у когось якби кашель, то спілкуючись тривалий час цією породою, якщо вона дійсно є чиста порода. Тому що при суміші, взагалі нівська маскарадна, вона не має, категорично забороняється зводити її з представниками іншої породи. Ви казали багато про тата, казали про діточок, а ось про маму, про вашу улюбленицю. Ой, наша мама Мерседес, вона зараз вдома. Жінка, кішка, яка народила 4 гарних котят, де вона зараз в Києві знаходиться, потрапила в дуже гарні руки, таке любляче серце, там все для цієї принцеси, назвали вони її Софі, передають фотографії, відео, дуже задоволені цією кішкою. Зараз наша мама відпочиває, тому що жінці, навіть коли вона кішка, потрібен відпочинок. Декретна відпустка. Декретна відпустка. Скучили за мамою одне одну. Так що мама наша вдома, відпочиває. Я думаю, та година для неї теж піде на користь. Малюків збираєтесь залишати у себе, чи все ж таки шукаєте для них руки добрі та люблячі? Звичайно, залишати. Дитина наша, донька, говорить, щоб вона всіх залишила. Але коли постає питання про те, що треба нагодувати, прибрати за ними, погратися, їх дуже багато. Ви розумієте, одна кішка – це добре, це нормально. Я вважаю, що це повинно бути. Отаке пухнасте, лагідне щастя, яке тебе розуміє, яке відчуває всі нюанси твого настрою. Це потрібно. Але 4 чи 5, то просто забагато. Тому, звичайно, ми сподіваємося, що таку гарну кішку хтось, звичайно, зверне на неї увагу. Тому що вона не залишає байдужими. Коли дивишся, серце просто радує. Як можна не любити таке пухнасте щастя? Да? Дивися, коти кормлю. Що побачиш? Не бачиш? Запишалася. Да. Каже, я зірочка. Я маленька пухнаста зірочка. Їхні очі, оці такі очі глибокі, сині, як небо після дощу, як море. Вони, звичайно, не залишають байдужими. Вони хочеться так і пірнути, і не виринати. Ось нашого персика дуже такий гарний погляд. Він якраз погляд такої класичної нєвської маскарадної. Дуже такими. Дівчинка, я дівчинкою навіть, коли кішечка. Грає своїми оченятами. Сьогодні День котів, Всесвітній День котів, і це не тільки свято, а й для них також День захисту, тому що чимало котиків залишається також на вулиці, без догляду, без сімей. І ось, мабуть, для тих сімей, які ще, можливо, думають про те, брати кошенятко чи ні, варто, мабуть, розказати про те, яка користь від кота вдома, але також нагадати про те, яка це дуже велика відповідальність. Да. Так, це дуже відповідальність. Велика відповідальність, тому що на перший погляд, здається, ми беремо для себе таку гарну річ, атрибут там квартири, там велика біла кішка, чи ось там за породою визначається, щоб обов'язково були документи, тому що це престижно. А люди забувають про те, що цих пухнастиків потрібно перш за все любити, тому що їм не важливо нівська маскарадна, в яких умовах вони живуть, який там зроблений ремонт в квартирі. Їм важливо те, як їх люблять, щоб про них турбуються, щоб знаходили хоча б годинку для того, щоб з ними спілкуватися, тому що коли вона підтверджує. Так, моя хороша. Ми з ними спілкуємося, ми їх любимо. Звичайно, серце дуже болить, коли там ідемо по вулиці. У нас був такий випадок, коли ми привезли їх до ветеринарної клініки, нашу маму, на огляд, вагітна. Треба було б, щоб подивилися, чи все в нас так добре. І ми сидимо в машині, вона у нас в гарній корзинці, ми гладимо, там купили їй якусь іграшку, щоб якось розважити. Йде по вулиці кішка, звичайна дворова кішка, теж вагітна. Йде, і знаєте, так серце стиснулося, тому що ніхто про неї так не турбується. Хоче. Боже мій, яка вона в нас акробатка виявляється. Ти куди?
Ти вирішила подивитися студію. Правильно, кажуть, що необхідно до нової оселі заносити котиків. Так. Ось котиків у нас не було. Було чимало собачок, а ось кота в хату не заводили. А ти, Камшуню, відчула, що треба все ж таки продивитися. От да. Хочеться тобі туди, хочеться. Ну, бачите, вона така, ну, от безпосередньо, да, дуже вони такі граливі. Ось навіть ми можемо показати, що незважаючи на те, що вони тривалий час сидять у нас в ефірі, уважно слухають, підтверджують своїм м'явкотінням, так, моя хороша, вони ще це можуть і погратися. Це ну, дуже такі чемні виховані. Камишуня. Всі на неї дивляться. Каже, я зірка сьогодні. Три маленьких зірочки. Так, дуже гарна порода. Треба її просто любити. І, ви знаєте, можливо, і якщо хтось ще вагається, чи готовий він, чи не готовий, ну, обов'язково брати там якусь породисту, підтверджену документами. Це може бути звичайне кошеня, але яке потребує вашої уваги. Недаремно зараз в нашому місці є навіть такі от акції «Подарую кошенятку». Це просто комусь подарують такий, знаєте, пухнастий комочок щастя. Пухнастий антидепресант. Так, звичайно, з ними сумно ніколи не буває. Що ж, дівчатка, вам я бажаю знайти справжніх хороших господарів, справжні очі, руки, які будуть вас любити. Дивлюсь на ці очі, думаю тільки про очі. Як можна в них не закохатись? Так, моя ти гарненька. Бажаю, щоб були люблячі господарі, які дійсно відповідально будуть відноситись до того, що в сім'ї з'явиться маленька дитина. Справжній член родини, вам, пані Лілю, бажаємо наснаги у вихованні поки що трьох діточок, допомагати мамі у декретній відпустці. Так, так, так. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Маленьких вихованців ми вітаємо із Днем котів. Також вітаємо абсолютно усіх котиків, кошенят та китічок, які знаходяться у нашому місті. Сьогодні ваш день, можете трошки погуляти, влаштувати справжній кавардак вдома у господарів.